Вітаємо вас, ви дивитеся «Апостроф ТВ», я Катерина Шумило, в гостях у мене Катерина Одарченко, політичний консультант. Катерино, доброго дня. Доброго дня. В гостях нас. Ну що ж, проходить вже третій день навчання наших майбутніх нардепів у Трускавці. Є певна, звучить зараз певна критика, чи було доцільно їх на тиждень всіх вести в Трускавець для того, щоб навчати основами макроекономіки, і законодавства, і інших процесів в державі. Яка ваша думка? Ну, дивіться, я займалася програмами партійного навчання, тому це безумовно потрібно робити. І добре, що, ну, принаймні, такий тренд стартував, тому що, ну, в ідеальному варіанті має бути політична сила, в якої є члени політичної сили, ідеологічна матриця, програма. І, відповідно, коли, ну, от, припустимо, ви приходите, кажете, доброго дня, я хочу бути там членом партії «Слуга народу». Ви заповнюєте заявку, вас, ну, голосуванням приймають, да, ну, спілкуються з вами, приймають, ви ознайомлюєтеся з матеріалами партії, і потім, коли ви вступили до партії, да, адже, ну, логічна система, коли не просто висувають там колегу, тому що він нам подобається, коли він є членом партії, да, вас навчають, ну, безумовно, добре, коли це проходить до виборів, а не після. Чому потрібно навчати? Безумовно, потрібно навчати державному управлінню, розуміння державних процесів, розумінню базовому економічних процесів, глобальної ситуації, геополітичної ситуації, ну, тобто, принаймні, основ, що відбувається в світі, роботи наддержавних структур, тому що наша країна, ну, на жаль чи на щастя, але пов'язана із роботою Міжнародного економічного фонду, із роботою Європейського парламенту, Європейської комісії. Це все потрібно розуміти. Плюс, безумовно, це публічна політика як така, тому що робота в політичній силі і написання законопроєктів, комунікація цих законопроєктів, робота з цільовими групами – це окремий фах. Наскільки можна за тиждень чи два цьому навчитися? Ну, я думаю, що не можна. Ну, так, я просто перечислю те, що було заявлено. Це і основи публічної політики, макроекономіки, бюджетної політики, секторів економіки та законодавчої політики. Ну, можна в загальних рисах зрозуміти, що це таке, але, ну, от, знаєте, дуже хороша аналогія, от, за скільки можна навчитися бути хорошим ведучим? Ну, не за тиждень же, да? Ну, мабуть, там, років за п'ять, ну, відверто кажучи. Та, в принципі, будь-якої професії. Чи хорошим оператором, да? Ну, теж, чи навіть фотографом. Да, теж років п'ять. Якщо говорити про публічну політику як надскладну ситуацію, то, тобто, навіть мало того, що в тебе є профільна освіта, от в мене, ну, там, є декілька базових освіт, які стосуються, це political management, американська програма, і державне управління в Україні. Там до того є ще базова освіта, генетика. Але якщо ти не практикуєш, не ведеш ці виборчі кампанії, не розумієш, як законопроекти проходять, які лобістські групи впливають, де інтереси людей, а де під інтересами людей завуальовані інші речі, то, ну, тебе не можна назвати практиком. І тому, як на мене, цей тренд має підтримуватися уже існуючими політичними силами і новими політичними силами, але все робити вчасно, ну, тобто до моменту обрання. Ще було таке, була така думка, що будуть ці депутати, це найбільша фракція в Верховній Раді, що вони будуть все-таки не, як російською мовою кажуть, сплачені, що вони будуть той до лісу, той до бісу, особливо, коли буде стосуватися питання якихось законопроєктів, ось такий тімбілдинг, чи допоможе він вже їм дійсно почувати себе єдиною командою, що вони от будуть одностайно приймати якісь важливі для країни рішення, законопроекти? Ну, розумієте, от в нас все дуже абстрактно. Якісь важливі рішення, от воно ж так і в риториці у них звучить. Хочемо змінювати країну. Ну, розумієте, це все дуже добре звучить, коли це меседжі. Але з державницької точки зору, от питання земельної реформи – це 7 мільйонів пайщиків. Ну, кажуть, що там реєстри потрібно обновити, ну, нехай там 5,5 мільйонів пайщиків, да? Тобто, безпосередньо питання земельної реформи буде стосуватися не лише там економічного розвитку країни, або до успіху, або до фейлу, і там, ну, певної види зовнішнього управління, і безпосередньо життя цих людей. І тут уже формулювання «щось хороше»,
ну, воно якби не дуже підходить. Тут або ти компетентний відповідати за життя і добробут цих людей, або ти некомпетентний і не береш на себе відповідальність. І тут це кожному депутату потрібно зрозуміти, ну, насправді, да? Особливо тим, хто не був в селах і абстрактно собі розуміють, як взагалі людина виживає на 1500 гривень в селах. Тому, знову ж таки, тут це таке філософське питання. Якщо не філософське питання з приводу плану і голосування, я думаю, що буде наступним чином. Приймуть депутатську недоторканність, відмінять і імперативний мандат. Що таке імперативний мандат? Не подобається тобі позиція фракції, давай до побачення. Це така форма, яку свого часу називали формою партійної диктатури. Як на мене, ну, з одного боку, це відверто, тому що люди, які не мали ні великих коштів, ну, навіть якихось розумних коштів на ведення виборчої кампанії, ні досвіду, ну, по суті, багато хто випадково зайшов зараз в цей парламент, вони ж свідомо йшли на умови партійної диктатури. Ну, вони ж розуміли, що вони не найкращі представники народу, навіть з точки зору, ну, от відповідальності за певний сектор політики. Тому, ну, мабуть, вони погодяться на таку партійну диктатуру. Але в майбутньому це погана історія, тому що якщо, припустимо, всередині партії є, ну, от сказали, голосуй за там лобістські закони на користь там фінансово-промислової групи А. І якщо депутат каже, я не хочу за це голосувати, то тоді партія може його там посунути або почати справу на цього депутата. Тобто не дарма існують депутатський імунітет. Це ж не існує лише в Україні там і в якихось країнах Африки. Депутатський імунітет існує в Англії, в Німеччині. Ну, в країнах, де немає практики політичного переслідування. У нас в країні, коли політичне переслідування стає, на жаль, нормою і під час виборчого процесу, і під час тиску там на родини і так далі, ну, тобто такий, ну, існує кримінальний консенсус і консенсус впливу через силові органи, ну, зараз знімати, не дивлячись на те, що це є популярна ідея серед суспільства, це не змінить якість законодавчого процесу. От. І тому, безумовно, мені здається, що виключно такі, ну, досить жорсткі методи можуть тримати фракцію спільно. Інакше в певний момент, безумовно, ну, це ж великі гроші, пропоную досить великі гроші за певні голосування. Якщо людина не має свого базису, ну, як в народі кажуть, будку сам не построїв, якби, тобто певного базису, ну, людина не заробила, чи візьме вона там 300 тисяч доларів готівкою, не знаю, ну, мабуть, візьме. Ну, тобто, ну, все ж люди, тобто система державного управління має бути вибудована таким чином, щоб в людини не було такої можливості. Як на мене, знову ж таки, рецептом успіху може бути і сплоченості, от те, що ви кажете, виключно політична сила, в якій люди рухаються не тиждень спільно, хоча це теж, ну, як старт практики, окей, це добре, я теж за. Але все ж таки, коли вони рухаються спільно, принаймні декілька років, і в партійній структурі, знову ж таки, зрозуміло, хто хоче просто висидіти, а хто хоче працювати, а хто ще там знаходить кошти на суспільно-політичну діяльність. І, відповідно, партії, які принаймні намагалися це робити, у них історія більше 10 років, ну, якби політична. У тих, хто це не робив, ну, відповідно, часто політична історія сягає величезного піку підтримки. БПП, Народний фронт – класична історія. І потім рейтингу на рівні соціологічної похибки. Угу. А ще була критика щодо фінансування. Для чого були такі витрати? Точні суми не називаються. Наш кореспондент Апостроф Марина Шашкова зараз там знаходиться. Це і вчора говорили, що це більше мільйона гривень. Сьогодні в пресі вже фігурують цифри більше 8 мільйонів. Починають просто підраховувати, скільки коштують номера в Ріксусі, скільки коштує дорога туди-назад, покормити і так далі. А чи доцільно було такі шалені кошти витрачати все-таки за цей тиждень? Ну, дивіться, це насправді не шалені кошти. Виборча кампанія, ну, агітація вартує від 30 до 120 мільйонів доларів. Тому, ну, просто щоб об'єктивно сприймати реальність. Тому якщо будь-які партії витрачають кошти на навчання, це добре. Це ж не кошти платників податків, це кошти приватних інвесторів політичної партії. Наскільки варто це проводити в таких, ну, надкомфортних умовах? Ну, це питання до партії. Так як ми, як платники податків, за це не платимо, то, ну, окей. Нехай проводять. Вони ж знайшли кошти. Просто ми чуємо, наприклад, риторику, що не потрібно проводити парад на День Незалежності, тому що це там зайві витрати. Просто в доцільності все-таки, що таке, що в пріоритеті, які витрати, а які не в пріоритеті. Розумієте, в чому справа? От в стабільних демократіях в кожної політичної партії є ідеологічна модель.
Ну, тобто, якщо партія ідеї каже, дивіться, ми будемо розробляти національну ідею. От у нас є там проект «Національна платформа», ми зібрали спеціалістів і кажемо, а от яка в Україні національна ідея? Ми зібрали найкращих академіків, академії наук, політологів, істориків, які працюють, людей, які працюють з національною спадщиною. І абсолютно чітко, от, припустимо, в цій групі ми розуміємо, що парад – це не парад. Це частина створення здорового патріотизму і, ну, відповідно, цієї української національної ідеї. І в цьому є, ну, якби величезний плюс, ну, подібної роботи. А говорити просто, ну, давайте зекономимо тут кошти, це не той об'єм коштів, який, припустимо, можна зекономити, якщо ефективно налаштувати роботу Нафтогазу. Або якщо прибрати корупцію на митниці. Да? Ну, тобто це предметні речі, про які потрібно предметно говорити. І відтоді, знову ж таки, просто з такою риторикою, що давайте більше економити те, що видно людям. Ну, от, припустимо, там говорять депутатські субсидії, зарплати. Якщо не помиляюся, в депутата зарплата 17 тисяч гривень, да? Ну, от десь плюс-мінус так. Я відверто кажучи, не розумію, як людина-депутат може працювати на 17 тисяч гривень, що є, якщо я не помиляюся, $650. Ну, тобто, менеджер в компанії Coca-Cola отримує $2000, який, ну, особливо не несе відповідальності і більше, да? А народний депутат отримує $650, да? Ну, тобто, але в суспільство всі ненавидять народних депутатів, тому що вони начебто отримують великі пільги. Ну, це міф. Тому що потім приходить фінансово-промислова група і дає депутату, припустимо, там 300-400 тисяч доларів, безвідповідальному, тому хто не розуміє ні кримінальної відповідальності за це, ні політичної. Ну, тобто, потрібно дивитися в корінь. Парад – це частина національної ідеї. Навчання потрібно, тому що люди, які не мали ніколи справу з державним управлінням, мають хоч щось розуміти. Хоча, як на мене, потрібно їх готувати до. І третє, що якщо ми дійдемо до розмови, давайте просто роздамо ці кошти, то чим тоді це відрізняється від підходу Януковича? Теж просто роздамо перед виборами кошти, якусь там подачку по 300 гривень, і всі будуть задоволені. Це не системні речі, які хотілося б чути в новій якості політики. Тому що люди вимагають не нових облич, ну, насправді, а глибоко вони вимагають нової якості державного управління. Ну, подивимося, наскільки. Хоча теж ті кошти, які він пропонував віддати краще нашим військовим, насправді теж там вийшли дуже маленькі суми, якщо розподілити їх. Завдання держави, аби в військових було нормальне страхування, а для цього потрібно говорити про медичне страхування, аби в родини військових, знову ж таки, були забезпечені дешевим соціальним житлом, ну, в сенсі якісним, але дешевим за спеціальними іпотечними умовами, припустимо, і так далі, і так далі. Тобто будь-яку проблему потрібно вирішувати комплексно. А у нас, розумієте, це вирішується отак от, це коли от стеля, вона не дуже якісна, можна отакі латочки зробити, і начебто нормально. Але стеля все рівно залишиться такою дирявою, або дороги. От ямочний ремонт – це теж типовий такий підхід українця. А потрібно, от якщо знову ж таки повертатися і завершуючи цю тему там київським конфліктом, дивіться, неважливо, це буде там Богдан чи Кличко, важливо, яка стратегія буде в Києві застосовано. І коли мені от кажуть, знову ж таки, там на обговоренні київської стратегії, що не будемо платити іноземцям за аудит там транспортної системи, системи комунікації, які старі і так далі, тому що там спочатку потрібен аудит, і потім план, як це перебудовувати. Бо це дорого, а давайте краще робити ямочний ремонт. То потім ми бачимо, що машини провалюються, і от якраз оце якесь начебто економія, небажання платити за інтелектуальний продукт і породжує те, що творці інтелектуального продукту їдуть за кордон, а у нас все от в такому стані ямочного ремонту відбувається. Так, питання Києва – це взагалі така цікава і окрема тема. Але повернемося до роботи нашої Верховної Ради. Вже озвучені теми, які будуть зроблені в перший тиждень. От Віталій Безгін, він розповів, що перший робочий тиждень Верховної Ради почнеться з розгляду законопроєктів про процедуру імпічмента президента та про зняття депутатської недоторканності.
Ну що ж, для першого тижня, начебто, непогано те, що в принципі і заявляв Зеленський, те, що буде зроблено, ну чи ні? Чи можливо з інших питань? Ну, дивіться, питання імпічменту ніяк не відобразиться на жителя в регіоні, в селі і так далі. Це важливе питання, воно давно на часі, потрібно його прийняти. Депутатська недоторканність, дуже давно, до речі, це обіцяють депутати, але потім не збиралося ніколи голосів. Ну, тому що це популістична тема. Ну, насправді, на якість політики це ніяк не відображиться. По депутатській недоторканності я вже сказала позицію. Популярна позиція, але це все закінчиться політичними переслідуваннями, адже в нас суди можна купити і зараз знімати, припустимо, з опозиційних депутатів недоторканність, повністю імунітет. Ну, як на мене, це просто стереотип. Тому що людям здається, що депутата не можна оштрафувати за погану парковку, тому що в нього імунітет. Ну, це стереотип, абсолютно. З депутата можна зняти імунітет, якщо він вчинив карну, дію, яка є там під карною справою, то його можна притягти до відповідальності. І навіть знімали недоторканність дуже вагомих і дуже багатих депутатів, які первинно були представниками великого бізнесу. Тому я, принаймні, чекаю, що відобразиться на людях. Питання місцевих референдумів. Ну, це безпосереднє народовладдя, да? Тому що все решта там питання відкликання депутатів не партією, а безпосередньо виборцями, питання відкликання мерів. Тобто це ті методи прямої демократії, які потрібні людям. Друге, питання комплексного фінансування політичних партій і розвитку цих політичних партій. Права опозиції, щось вони не кажуть в нинішньому контексті про права опозиції. Речі, про позицію взагалі дуже цікаво. Абсолютно, опозиція має виконувати контрольну функцію влади. Тобто опозиції не мають належати і антимонопольний комітет, ну, призначення, і, припустимо, можливість надавати альтернативні проекти рішення, як тіньовий Кабмін, теж вони мають право на це. Регламентний комітет для усунення певних, ну, протиріч. Рахункова палата, як контрольний орган державного бюджету. Ці речі мають природньо належати опозиції, якщо ми дійсно хочемо мати системи стримувань і противаг. Тобто, будь ласка, своєю монобільшістю формуйте політику, але ми хочемо контролювати. І цих моментів, ну, чомусь не було. А потім, я думаю, що після цих там популярних рішень все рівно ми дійдемо до дуже складних питань. Енергетичний ринок, земельна реформа. І тут хотілося б бачити чітку модель, як це буде відбуватися. Знову ж таки, медична реформа в тій формі, як зараз, чи медичне страхування декілька рівневе. Пенсійна реформа, співпраця з МВФ чи економічні кластери в регіонах по залученню інвестицій. Тобто таких уже глибоких речей, вони, реформа Кабміну та сама, да, можливо, зміна Конституції. Тобто це речі дуже фундаментальні, але які є на часі в країні. І тут просто сказати, ага, прийняли закон про депутатську недоторканність, заживемо краще, ну ні. А от про опозицію в самому парламенті, тому що себе опозицію називає опозиційна платформа «За життя», також опозицію себе «Європейська солідарність» називає. Чи можливий сценарій, що такий нереалістичний, що, можливо, вони якось будуть співпрацювати як опозиція, чи в парламенті буде дві опозиції? Ну, це хороше питання, хто така опозиція. Це саме має бути, власне, закон України про опозицію, який регламентує, хто така опозиція. І здебільшого це також може бути зав'язане і на систему виборів. Зараз, я думаю, що змістовно буде дві опозиції. Тобто, умовно, опозиція, опозиційна платформа «За життя», в якої є чітко артикульований зовнішньополітичний вибір. Да? Тобто, це їх основний меседж. Да? Медведчук там і його відносини з Російською Федерацією. І опозиція, яка працює з іншими меседжами, такими євроінтеграційними, тобто там «Голос», «Батьківщина», плюс у нас же є велика кількість мажоритарних, які можуть об'єднатися в депутатські групи, чи певні там можуть з'явитися також міжфракційні об'єднання. Я не виключаю, що це буде. Але об'єднання там ОПЗЖ і «Батьківщини», ну, це просто неможливо ні для виборців ОПЗЖ, ні для виборців «Батьківщини». Занадто різний електорат. Абсолютно, абсолютно. Коли ми почуємо всі ключові позиції, хто буде прем'єр-міністром, хто буде в склад кабінету міністрів і так далі, чи почуємо ми це до початку Верховної Ради чи вже після? Я думаю, що після першого засідання, але ну там протягом тижня. 24-го, якщо я не помиляюся, перше засідання. Ну от, власне, після там же, наскільки я зрозуміла, під питання.
питанням, чи вони будуть 24-го зустрічатися, чи щось? Ну, наскільки підготують їх за два тижні бути хорошими депутатами. Ну і останнє запитання по ініціативі Зеленського – це створення міжнародного російськомовного каналу. В Росії вже відреагували на це, що вони не розуміють, для чого це потрібно, якщо, за їхньою думкою, є в Україні ущемлення російської мови. Чи потрібен такий канал і що він може дати Україні? Ну, дивіться, знову ж таки, це комплексне питання нашої національної ідентичності, промоції держави і іномовлення, як, ну, власне, інструменту і народної дипломатії, і інструменту впливу у суспільстві. Ну, в Росії є такий канал Russia Today, котрий, ну, до речі, з точки зору міжнародної пропаганди є досить успішним. От, в нього там багато коштів. І в Європі, і в США. Тому я думаю, що ідея створення, ну, у нас же є іномовлення, насправді, UA1 робить іномовлення, до речі, непоганий продукт. Я брала участь декілька разів в англомовних передачах, вони роблять і російською мовою, і англійською мовою продукт. Ну, можливо, просто Зеленський не знає про те, що це, ну, в цілому існує. Єдине, що потрібно ресурсно ще більше підтримати, аби це іномовлення, ну, мало більше охоплення, рекламу запускати в країнах, де є, ну, представники з України. І там йде двома мовами – російською і англійською. Тут питання про покриття, наприклад, Донбасу. Чи зможуть на окупованих територіях і в Криму його слухати, дивитись? Це ж питання до холдингу 1+1. Холдинг 1+1 може, наскільки я розумію, працювати і там. Питання в тому, що це дуже дорого, і я думаю, що буде питання підкріплено на певний холдинг або на суспільне мовлення, наскільки держава готова додатково бюджетно фінансувати, ну, цю активність. В цілому це потрібно. Угу. Питання вартості, питання виконавця, якості. Ну, це теж от питання держбюджету. Абсолютно. Якщо не внесуть в цьому році, то це як мінімум на рік буде ще складено. Абсолютно. Ну що ж, Катерина, дуже дякуємо за цікаву розмову. Катерина Одарченко була нашою гостею. Дякуємо, що дивились нас. І не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал.